Для всіх домашніх тварин вакцинація проти сказу повинна бути обов'язково щорічною, адже нещеплені домашні улюбленці наражають на небезпеку своїх господарів. За статистикою, кожні 10 хвилин в світі помирає одна людина від сказу, а за рік – 55 тисяч. Це дуже страшно, тому що захворювання, не взирає на досягнення медицини, неізлічима, і смерть вона страшна від пролича дихательного центру. І, звісно, гибель в основному людей в Азії. Но были случаи в Украине, к сожалению. Вакцинация обязательна с 3-месячного возраста. Вакцинация бесплатная, оплачивается только ін'єкція і шприц. Вакцина для домашніх тварин у холодильних камерах міської лікарні ветеринарної медицини Горішніх Плавнів у достатній кількості. Тож на всіх має вистачити. Фахівці радять слідкувати за календарем щеплень своїх улюбленців. Імунізація ж диких і м'ясоїдних, кажуть вони, проводиться в осінній та весняний періоди щороку за допомогою розкидання поживних блістерів з вакциною. Відповідно від того, є кошти чи недостатньо цих коштів, ця розкладання цих приманок відбувається або ж чисто фізично, скажімо так, вручну, або з допомогою авіатехніки. От останні роки розкидали ці приманки з допомогою самоліта Ан-24, ну, нашого кукурузника, скажімо так. Така вакцинація проводиться на території мисливських угідь, де людина з'являється порівняно нечасто. От для диких тварин там рідний дім. Із Горішніми Плавнями межують мисливські угіддя Кобиляцького та Кременчуцького районів. Анатолій Васевич, Лілія Петрович, Михайло Кардалар, телеканал «Центральний».